Вітаю всім глядачам телеканалу ТИСА-1. Продовжую роботу в студії «Експерименти» і програма «Про головне». Наш гість сьогодні – Микола Томенко. Добрий вечір вам, пане Миколо. Раді вітати вас на Закарпатті. Ви приїхали до нас в прекрасне місце, як почесний гість фестивалю «Мій рідний край». Вже 18-й цей фестиваль проводиться в нас. Але розпочати наше інтерв'ю я би хотів з питання про, власне, позбавлення вас депутатського мандату, тому що це така резонансна подія, якою ви запам'яталися, можливо, більшістю в останній час. Це і який стан цієї справи, чи я знаю, що ви оскаржите це рішення? Який стан цього судового розгляду і взагалі які останні новини там? Ну, дві тези про ситуацію, щоб, можливо, не всі мешканці Закарпаття детально знали цю ситуацію. Ситуація виглядає наступним чином, що я як самостійний чоловік, бо я ніколи не був жодної години в партії президента, і президент попросив мене підтримати його і допомогти створити програму і стратегію розвитку. І я, власне, йшов на вибори як людина, яка формувала стратегічні тренди тоді нового президента Порошенка. І ситуація виглядала таким чином, що з кожним місяцем ставала під загрозою та чи інша обіцянка і передвиборча програма, яка мала місце, особливо в частині соціальній, гуманітарній. Бо не є таємниця, що я все життя займаюся гуманітарною, соціальною сферою. Я й формував програму в цьому напрямку. І от такий дрібний конфлікт набував антагоністичного характеру, особливо коли йшлося про бюджет. Ну, бюджет вже цього року, по якому ми живемо. Я мав серйозний конфлікт з урядом Яценюка в тому плані, що, на жаль, і тодішня міністр фінансів, і вся команда вважала, що країну треба будувати так, щоб зачистити всю гуманітарну сферу, бо там вороги, очевидно, найбільше вчителі, лікарі, чи ще хтось, значить, найбільше отримують, і за рахунок цього виживати. Оцей ідеологічний конфлікт, це не є там особистісний конфлікт, бо я вважав, що навпаки, якість життя людини, що декларував президент Порошенко і декларувала команда, є найбільш важливішою. Бо європейськість не означає, що ми будемо безвізово їздити. Безвізово треба, щоб їздити, гроші треба в кишені мати, і гідність мати, і впевненість. І я завжди кажу, що для мене Європа – це коли українці будуть добре заробляти в Україні і їздитимуть відпочивати в Європу. Бо європейськість України – це не на заробітки в Європу і не на приниження в Європу. Але от сталася така ситуація, і я неодноразово президенту говорив, Петру Олексійовичу, ну ситуація парадоксальна. Я приїжджаю в регіони, і на відміну від багатьох людей, які хто купив місце в списку, хто, значить, брат, хто сват і так далі, я ж зустрічався людьми перед виборами, я був на телебаченні і говорив, що чекає, які завдання перед новим парламентом. Якщо парламент робить з рівністю до навпаки то, що обіцяно, то, як казала моя мама, якось невдобно перед людьми. Тобто треба або виправляти це, або тоді, ну, пояснювати людям. І я сказав, що якщо в бюджеті буде, не буде фінансування профтехосвіті, значить, будуть скорочені програми по дитячому спорту, будуть скорочені програми по охороні здоров'я, буде збереження системи закриття сільських шкіл і лікарень. Ну і там ще 10, да, буде підвищення мінімальної пенсії заробітної плати на 45 гривень. А треба було би, як ми розуміємо, м'яко кажучи, ще з нулем додати і так далі. Очевидно, тоді я попадаю в ситуацію, що це не моя фракція. І, власне, так і сталося. Це не було несподіванкою. Я не одну розмову проводив в фракції. Значить, я сказав, що зрозуміло, що якщо не виконується програма, то, як я завжди кажу, що краще зберегти совість і втратити мандат, чим зберегти мандат і втратити совість. І інша справа, що технологічно, звичайно, коли стало це питання для президента, для влади було важливо не скільки там Томенко забрати мандат, скільки, ну, показати іншим, що відхід від генеральної лінії карається забранням мандату. Ну, це абсолютно очевидно, що це було зроблено не в правовий спосіб, тому що, ну, тобі правляча партія забралася таємно на з'їзд, де був аж 51 депутат. Угу. Вам скажу, ви оскаржуєте якраз неправомірність цього з'їзду, оскаржую, на якому вас... В Україні я оскаржував процедуру. Так. І вона абсолютно була неправомірна. Просто ну, конкретний чоловік з адміністрації президента сказав, що 5 суддям адміністративного суду, що або ви залишаєтесь на посадах суддів і приймаєте рішення, яке написали в адміністрації президента і в офісі партії, або ви йдете. Народ порадився, вирішив, що при всій повазі до Томенка і до Конституції краще залишитися і бути членом Вищого адміністративного суду України. Тому 5 суддів прийняли рішення абсолютно, я прошу, дебільне, ну таке сталінське, як я кажу. Вони рішення звучить таким чином. Що сказала партія, то правда.
Ні, то закон. Як каже, навіть не партія, а як сказав вищий керівний орган партії, це означає закон. А елементарні речі які? Що це таємно з'їзд зібрався, а в статуті нема такої норми, бо нема закону про імперативний мандат. Тоді в статут змінюється норма про те, що можна з'їзду виключити будь-кого, забрати мандат, і одразу це голосується. Ну то першокласнику, який право вивчає, зрозуміло, що якщо вносяться зміни до статуту, це передається Міністерству освіти, перевіряється правильність цього, потім видається відповідний реєстр, аж потім ви збираєтеся. А проголосовано за змінами до статуту, які не отримали відповідне погодження. Отримали через місяць. Ну і маса всяких. Наприклад, ЦВК на третій день забралося, хоча 5 днів я мав право на оскарження. Ну, тобто на кожному кроці було порушення. Але я розумію, що ну, у нас таке життя. Чи це був Янукович, чи це був Кучма. Ну, давайте чесно скажемо, що якщо ну, не може Вищий адміністративний суд в нашій поки що недемократичній і неправій країні приймати рішення, що президент порушив Конституцію і президентська партія. Це абсолютно очевидно, я це прогнозував. І ми зараз завершуємо подання до Європейського суду, а до Європейського суду ми вже будемо дві диспозиції оскаржувати. І процедуру, і, власне, саму процедуру імперативного мандату, бо як можна тлумачити принцип імперативності, яка є в Конституції, але яка не підтверджена законом. Тому що чітко в Конституції написано, що на підставі закону. Отже, законодавець мусив прийняти був закон. Як це зробити? Я вже не кажу про те, що навіть якщо я допускав такий сценарій, але не думав, що він буде такий абсолютно абсурдно неправий. Тобто, як з натяжкою можна було б зробити більш-менш по закону? Це треба було. У нас є 6 підстав, щоб забрати мандат достроково. 6 підстав. І під деякі підстави є розписано, як зробити, бо це немає як розписано. Значить, очевидно, треба брати як за загальним правилом. Загальне правило є таке, що спочатку це розглядається в регламентному комітеті, потім голосується в Верховній Раді. Ну, не шляхом оголошення, коли там в підвалі 20 людей прийняли рішення. До речі, було 4 депутати з фракції Блоку Петра Порошенка на з'їзді, а їх майже 150. Нормальна історія. Значить, що, інші навіть не знали, що таке відбувається. Тут, ну, як можна говорити про навіть точки зору внутрішньопартійної демократії і так далі. Отже, я передбачав, що я спокійно виступлю. Значить, поясню, що є проблема, бо ми ж брали, ми коли присягу приймали перед народом і виконувати передвиборчу програму. Якщо передвиборча програма не виконується, значить є проблеми не зі мною, а з партією, яка не виконує передвиборчу програму. До речі, це з усіма партіями, в тому числі, не тільки. І я хотів в залежність це поставити і сказати, а тепер, друзі, давайте голосуйте. Ну, ми ж розуміємо, щоб не набрали 226, це ж правда, тому що абсолютно більшість навіть фракції Блоку Петра Порошенка, коли стала ця історія, вони сказали, що вони не підтримують це рішення. До речі, чи був у вас діалог в цей момент, от в цей період перед засіданням фракції, після нього з президентом особисто? Ні, не було. Ну, оскільки це вже якби не перша була історія, неодноразово ми до цього дебатували. Ну так, і публічно оскільки, ви висловлювали цю критику. Публічно, так. Перед тим я ще, вибачте, ну, виграв суд президента і голови Верховної Ради, виграв в тому розумінні, що вони, не дочекавшись судового засідання, ще одного, підписали закон мій про мораторій на вивіз лісу-кругляка. Закон вже не підписувався протягом 39 днів, що порушення Конституції, президент має 15 днів. Власне, я подав на суд і вже виграв цей суд. Тобто, ну, якби моя політична і парламентська діяльність, ну, точно була незручною. І, ну, шукали привід, як це все зробити. Тому і без рішення Верховної Ради в тому числі. Тобто, абсолютно це, ну, запитайте будь-якого міжнародника і фахівця по конституційну праву, це 99,9, що в Європейському суді я це виграю. Але ми розуміємо, що це відбудеться не так швидко, бо, ну, крім справи Томенка, значить, багато інших справ. Тому я, моє звернення до суду не є спробою повернути мандат, я в цей парламент не повернуся, це абсолютно очевидно. І тому я на довиборах не брав участь і так далі, що це не є самоціль. А самоціль є те, щоб жоден інший президент ніколи не використовував проти людей, які його критикують, чи мають іншу політичну позицію, недозволений прийом, не передбачений Конституцією. Якщо ти говориш не те, що нам подобається, ми те заберемо мандат, значить, і тут закопаємо, мовно кажучи. Тому оцей прецедент я хочу створити, щоб якби, це перша була і остання історія. Але, ну, я не бачу зараз якогось дискомфорту в тому плані, що сьогодні, на жаль, такі повноваження і реальні повноваження парламенту і депутата, що я б'юся за те, щоб хоч
вони активніше себе проявляли, тому що на сьогодні таке враження, що парламенту не існує. Ну, для прикладу вам скажу, що вперше в історії української незалежності на ювілей парламент навіть на урочисте зібрання не зібрався, хоч би подякувати тим людям, які боролися за незалежність. О, 25 років незалежності не спромоглись зібрати депутатів першого скликання, дисидентів, заслужених людей і так далі, для яких прийти в парламент і згадати, як вони боролися за незалежність, вже є подяка і так далі. Тому парламенту немає, це, як я казав, при всій антикомуністичній риториці в українській державі, це в гіршому розумінні комуністичний парламент, тому що комуністичний парламент це що було? Від певних категорій людей, тільки раніше від блоку колгоспів, зараз від агрохолдингів. Значить, було від заводів, а тепер, значить, він фінансово там да. І ну, продукти не дають, бо зараз багаті депутати, а раніше продукти давали. І тільки відмінність одна. Що тоді на громадських засадах працювали, приїжджали, тут прийом проводили. А зараз непогані гроші за це платять. Тому я завжди кажу, що або тоді узаконюйте комуністичний парламент, будуть як в обласній раді на громадських засадах, або робимо європейський парламент, де люди щоденно працюють, де розглядають кожне питання. І от зараз актуальна тема, про яку, думаю, переговоримо, починається бюджетний процес, парламенту в бюджетному процесі немає. Хоча насправді в бюджетному процесі повинен бути не тільки парламент, повинен бути там Ужгородська міська рада, там Береговська міська рада, Закарпатська обласна рада, бо це про всьому тренді, що все місцеві бюджети, все на місцеві бюджети, то місцева громада повинна розуміти, як твориться державний бюджет. Тому я зараз б'юся за те, щоб все-таки парламент отримав цей європейський статус в Україні, а мандат є тут другорядна історія. От якраз про це я хочу запитати, адже ви, ну, зрозуміло, що громадська діяльність ваша є активною, проте й політиком ви залишаєтесь, незважаючи на відсутність мандату депутата на сьогодні. От стартував сезон новий політичний, відбулося перше засідання, було таке урочисте звернення президента до парламенту. Що ви особисто почули, чого, можливо, не почули, чого б хотіли? І ваші прогнози от на найближче майбутнє, тому що, певно, деякі результати Нації питання будуть розглядатися найближче. Ну, дивіться, яка біда наша? Тобто, умовно кажучи, якби говорити про форму, текст президента мені дуже сподобався. То, що написали. Ну, приємно, багато моїх учнів там працюють, пишуть тексти і так далі. І я щось долучився до цієї справи. Виступ блискучий за емоцією, за характером і так далі. Але як так би трошки на землю стати, хочеться сказати, що це вже третій рік пішов. Тобто, умовно кажучи, що якби це був перший виступ нового президента в Верховній Раді з стратегією, що нам робити, я би дуже позитивно оцінив би. Але коли це вже третій виступ і третій рік, значить виникають запитання. Тобто артикуляція до значної кількості проблем, які давно треба було вирішити. Або їх вирішувати, а не починати говорити. Бо це перше, от протиріччя. Да? І друга історія, на жаль, є така, що парламент і суспільство інформують про те, що вже щось прийнято без них. Або, наприклад, якщо шум суспільство підняли, то не буде прийнято. А насправді перед прийняттям рішення треба провести дуже серйозну дискусію і потім приймати рішення. От, для прикладу, історія стипендій. Що мене шокувало? Реакція депутатів. Президент каже, і тому я заявляю, що стипендії будуть виплачуватися. І всі подують. Може тому, що я доктор політичних наук і більш підготовленіший, ніж депутати, які там сидять. Ми питаємо, а чого аплодувати? Держава не має права зменшити кількість дітей, студентів, згідно чинного законодавства, які отримують стипендії. Вона може тільки збільшити кількість людей і стипендію збільшити відповідності до індексу інфляції і втрати якості життя. Це заборонено Конституцією і законом. Тобто депутати зраділи і суспільство зробило, що президент і уряд відмовилися порушувати закони Конституції. Ну, друзі, це не смішно? Це сумно. Тому в справі стипендії уряд і Міністерство фінансів почали говорити, що будуть забирати стипендії. В законі написано, не менше як 75% студентів зобов'язані отримати стипендії. Що ви можете зробити тільки? Ви можете або іншим категоріям давати, скажімо, наприклад, і то це вуз треба, бо закон про вищу освіту говорить про автономію. Ми забралися в університеті в Ужгороді, вчена рада і студентська рада обов'язково, і ми кажемо, друзі, давайте, може, так зробимо. От у нас є фонд такий, значить, давайте ми, може, додамо відмінникам і заберемо утрійшників. Але в кого поганий стан соціальний, тим обов'язково треба давати. Тобто, оце певний, значить, в нас дві позиції, які ми не можемо порушити. Для бідних дітей, значить, де батьки не можуть забезпечити, ці 800 чимось гривень теж на вулиці не валяються. Ми залишаємо. І, наприклад, там, хто виграв конкурс якийсь міжнародний, ще йому доплатимо. Але зменшити
не можемо в принципі. І оцей приклад, який я навів, говорить про відсутність системного стратегічного думання і того, як будувати бюджет. От бюджет же ніхто не обговорює. Ну, проєкту бюджету ще немає. Навіть бюджетна резолюція ніхто її не бачив. Але заявляють, що внесуть його там всі терміни, мали до 15 вересня вже. Ну, внесуть, але спочатку треба було бюджетну резолюцію внести. У нас хитра історія, це ще під час Януковича хтось придумав, що як вносять і виносять. Да? Тобто ви зареєстрували, а потім забрали на допрацювання, текст ніхто не бачив. Тому, але чому я кажу бюджетна резолюція, що треба стратегічно подумати, що ми робимо. Стратегічно що виглядає? Все-таки ми виглядаємо, не хочу нікого ображати, все-таки як країна зовнішнього управління. Тобто, от Міжнародний валютний фонд цим уже мільярдом чи півтора мільярдами, я вже говорив, що є 100 варіантів, як заробити ці півтора мільярди і не стоять на колінах. 100 варіантів є. Все рівно ці півтора мільярди. Але ціна цих півтора мільярдів фактично не чіпати, заморожити пенсії, зарплати, тому що те, що з 1 грудня 10%, це мене завжди тішить, що черговий міністр сказав, і ми піднімемо мінімальні пенсії, зарплати. Друзі, ви рахували в арифметиці, скільки, що таке 10%? 10% – це в районі 145 гривень. Тобто, якщо ви отримували там 1300, значить, то зараз ще буде 1500. Ну, це як мертвому припарка, при тому, що тільки за останні кілька днів на дві одиниці девальвувалася гривня. І голова Нацбанку каже, а нічого страшного, що тут погано, чи що? То в нормальній країні звільнили вже, може когось посадили, тому що якщо на дві одиниці без об'єктивних причин, це ж кажуть, що немає об'єктивних причин. Якщо немає об'єктивних причин, або спекулятивні речі, або якісь речі, яких ми не знаємо, хтось заробляє на цьому і так далі. Бо якщо двомовка було 2-4 з чимось і стало 2-6 з чимось, то треба шукати, хто винен цьому. А ну скажуть, це об'єктивна причина. Тобто в нас по першому кварталі реальний дохід громадянина зменшився на 14,9. Що це означає? Що згідно законів, по яким ми живемо, мусимо жити, на жаль, не живемо, індексація мінімальної пенсії заробітної плати, а відповідно всіх пенсій та заробітних плат, повинна відбуватися щоквартально і відповідно до рівня життя. Тобто, що це означає? Що, наприклад, за перший квартал 2016 року треба було підвищити на 14,9. А в нас виходить на 10% буде в кінці року. Тому я вважаю це хибною позицією. Держава нічого не зробила, і уряд нічого не зробив, щоб піти іншим шляхом. А треба створювати робочі місця, і треба знищувати тіньову економіку і боротися, щоб зарплати офіційно платилися. Тому тут нічого хорошого ми не чекаємо. Так само історія пов'язана з оцим державний місцевий бюджет. Чому місцеві громади чому не обговорюють? Значить, зараз професійні технічні училища вже всі забули. Всі ж обіцяли. Гройсман, коли був головою Верховної Ради, Лілія Гриневич, коли була головою комітету питань освіти, були ж моїми союзниками. Ну, Микола Миколаївич, ти мудрий чоловік. Це уряд Яценюка, значить, злочинці тут, негідники. Значить, передали на місцевий бюджет простих училища. Ми заберемо, бодай, 50% субвенції з держави заплатимо, і 50% буде місцеві бюджети. Стали вони на посаді міністра прем'єра. Що змінилося? Нічого не змінилося. Ви на місцевому бюджеті як умирали і не знаєте, як платити ці ПТУ, так і зараз держава ні копійки не. Більше того, в бюджеті передбачається і коледжі, і технікуми перевести на місцеві бюджети. Це означає, що буде зруйнована ця система, бо сьогодні в Україні більше треба цих робітничих, як ми там, професій, аніж там юристів, перекладачів чи економістів. Їх вже і практично кожен у нас юрист і економіст. І вийшло, що уряд продовжує, тут критикували Яценюка, вони абсолютно діють ще більш жорсткіше, чим діяли туди. До речі, ця ідея з стипендіями, це ще Табачник, який починав, коли ж критикували, злочинна влада була, ну так само ви дієте. Історія, наприклад, з опорними школами, значить, я теж є противник в тому плані, що я за те, щоб зробити, наприклад, там в Ужгородському районі, чи може десь далі, там, наприклад, там, в Рахівському, чи ще десь, одну школу, наприклад, спеціалізовану. Але не за рахунок закриття інших шкіл. Тобто в всьому світі є, наприклад, є певна спеціалізація, що дати тісто талановитих дітей. Ми, наприклад, ви хочете спеціалізуватися там з англійської мови, чи з німецької, чи з французької. От ви там по математиці спеціалізуєтеся. Але що це означає, що якщо значить, там ми закриваємо і автобусом возимо в районний центр, то тоді скоро вже, а що в селі мені в тому робити? Значить, ви
коли ви закриваєте, лікарню закриваєте, все закриваєте і так далі, то мені, напевно, в районний центр треба приїжджати, або Ужгород приїжджати. Так. Тобто, що ви звільняєте територію для того, щоб потім продати? А наступна теж... з економічною доцільністю, якою контраргументують, ну ніби як більше вчителів, ніж учнів у цих маленьких школах і так далі, і вартість, якби так, цієї послуги сукупно на рік, ну, надзвичайно висока в нас, рази. Значить, Міністерство освіти порахувало, що у нас є зайвих 3 тисячі вчителів. 3 тисячі. Сказали, що дуже зайві 1500, а ще 1500, може, чуть пожеє, вони звільнять. Я їм сказав, що я порахував, скільки при Міністерстві освіти є наукових інститутів, академій, державних підприємств, без дарів, значить, які нічого не роблять, що я готовий 5 тисяч скоротити, не чіпаючи сільського вчителя. Бо якщо ми зараз звільнимо, буде те саме, що дошкільними закладами. Знаєте, що у нас в Києві, ви ще думаєте дитину народити, вже записуєтеся. Тому що треба 3-4 роки чекати, поки ви попадете в дитячий садочок. Чому? Тому що приватизували дошкільні заклади, попродавали, тепер не знають, куди дітей направляти. Якщо, наприклад, є мало дітей в вашому селі, то ми можемо зробити наступне. Школу ми в жодному разі не повинні закрити. Ми можемо змінити її напрямок. Ми можемо залишити перші класи, ми можемо зробити, наприклад, позашкільну роботу, залишити вчителів, бо з дітьми треба займатися і так далі. А якщо вже такої конкуренції, нема конкуренції нормально, можемо ми відвести цю опорну школу, але заклад ми не повинні закладати, бо дай Бог, через 5 років буде більше дітей. Ну, якщо ми мислимо категоріями, що треба відроджувати село, що знищити село, то це правильно. А якщо відроджувати, то це неправильно. Тому це не є економія. Ну, приходьте в абсолютні числа, що значить скоротити 1500 вчителів. Це не є щось таке, що глобальне для держави, значить, що можна знайти. У нас сьогодні, щоб не збрехати, кілька тисяч суддів, які не працюють, і отримують великі заробітні плати, бо у верхах не домовляться, чи звільняти їх Верховну Раду, чи не звільнятися. Вже другий рік у нас незаконно працює велика кількість суддів, яка отримує набагато більше, ніж вчителі. Тобто моя позиція така, що ми мусимо мислити категоріями неразовими. Це не треба університети закінчувати, щоб сказати, що дивіться, оце, значить, кого не жалко. Тут ми скоротили і отримали кредит. Що далі? Кредит ми проїли, що на наступний рік робити? Ще скоротити, ще когось скоротити і так далі. Тобто найбільша трагедія у виступі президента і всіх виступів є те, що нічого не сказано, а що нам з економікою національною робити? Як нам піднімати національну економіку? Бо і пенсія, зарплата, і вчителі, все це пов'язано, як економіка працює. Які є стратегічні напрямки? От я вам називаю, ми у вас в студії говорили, я як голова комітету з питань екологічної політики, як мінімум два напрямки чіткі показав, і якби вони були зроблені, ми вже би мали гроші. Перше відродження деревообробки, зупинення цієї вакханалії по лісу, вона ж триває. Хоч мій закон, до речі, мій закон зараз хочуть відмінити, мій і моїх колег, бо ніби Європейський Союз дає нам компенсацію 600 мільйонів євро. І всі кажуть, так це ж гроші. Як, друзі, які це гроші? Тобто, якщо ми вже, до речі, почали відроджуватися деревообробка, вже появилися інвестиції і так далі, тому що на внутрішньому ринку з'явився ліс, і продавайте меблі, продавайте пиломатеріали. Ми ж не заборонили пиломатеріали продавати. Ми ж не заборонили продавати там ці для ящики і так далі, робіть, але вже тут будуть гроші в Україні. Чи по бурштину? А що змінилось по бурштину? Мій же закон не проголосований в другому читанні. Смотрящі помінялись на нових, так мати, кураторів. Старателі ж незаконні, ні. Гроші не залишаються в бурштину, не залишаються. Рекультивації не провели, ну вже менше про це говорять. Тому що тих відсунули, тепер нові кеш отримують, а це теж фантастичні кошти і так далі. Сільське господарство. Що в сільському господарстві на хорошого відбулося? Президент каже, поки землю не продамо, значить селяни будуть бідні. Чому він так вважає? Хай проїде всі країни світу і подивиться. Хай назве мені хоч одну країну світу, де землі сільськогосподарського призначення продаються в необмеженій кількості юридичній фізичній особі і тим більше іноземцю. Я не знаю жодної такої країни. Значить, де продається? Продається виключно, наприклад, 200 гектарів в якійсь країні, 500 гектарів в одні руки. Юридичні, фізичні особи. Більшості країн іноземцям заборонено. Більше того, якщо ми вам продали, то ми чітко написали вам, що ви мусите займатися сільським господарством, не перепродавати. І, значить, таким-то видом, наприклад, там, якщо це Закарпаття, там виноградарство, чи ще щось, і так далі. Тобто, бо це ж не хату побудувати, а це займатися. Тобто це нам залишилося ще в Росії, ви знаєте, ж брати китайці трошки підсідають там по землі. Так далі. Давайте китайцям, арабам продамо і п'яти агрохолдів нам продамо. До чого це призведе? До того, що ну, то у вас Закарпаття трошки інша ситуація, ніж в Центральній Україні, де більше земель, чорноземів. В Центральній Україні буде наступна історія, що
буде чи Костюк з нашою рябою, чи Бахматюк, чи хтось з олігархів. Значить, вони раз їх приїхали, посадили, другий раз приїхали, забрали і так далі, а там вижжена земля, там не буде села. Це то, що я кажу, що це політика Кагановича. Кагановець свій час, коли курував від Сталіна за Україну, відповідав, він сказав, що найбільша біда українця – це селянин. Він куркуль і націоналіст. Значить, тому його треба в Сибір вивезти або переселити в місто. З села в місто. А в місті воно перемішалося, значить, і вже цього ніби куркульського націоналістичного духу немає. Це те саме зараз запропонують президенту. Тобто, якщо зараз все розпродати, а що ви будете в селі робити? Значить, роботи ж немає. Якщо великий агрохолдинг заїжджає туди, він не працевлаштовує людей. Він приїхав, ну, комбайном, група одна поїхала по району, все скосила за три дні новітніми комбайнами. І потім забрала. Людей ще не працевлаштовують, вони в школу не дають, вони нічого не ремонтують, бо їм же вони ж в Києві сидять ще. Тому, на мою думку, от сільське господарство теж може нас рятувати, тільки не в такій дебільній формі, про яку я зараз кажу, а навпаки. Нам треба не агрофондинги, не пільги робити, агрохолдинг, а фермерам робити пільги, малому бізнесу робити, закріпляти, щоб вони на невеликих площах працювали, тоді є конкуренція, тоді є якість продукції. І найважливіше, не боротись, хто більше зерна продасть. Ми перемагаємо по продажу зерна. Чому ми перемагаємо по продажу зерна? Бо більшість країн не продає зерно. Навіщо зерно продавати? Продають готову продукцію. Вона в десятки разів дорожче. Тобто нам треба заводи робити, переробну промисловість, харчову піднімати і так далі, і продавати готову продукцію. Тобто, мені здається, оце зараженість на те, що, от, мовляв, міжнародна допомога, значить, тому нам треба кредити, а треба кредити, треба робити те, що каже МВФ, призводить до того, що ми остаточно будемо закріплятися як сировинний придаток. Як сировинний придаток, ми не гравець у світі. Тобто я є прихильник того, що визначитися 5-6 галузей промисловості, в які інвестувати. І, до речі, грошей дуже багато. От зараз кепкують, Гройсман сміявся з уряду Яценюка, але зберіг те саме. У нас 4 мільярди доларів по минулому році і по теперішньому не використаної технічної допомоги і грантів для малого і середнього бізнесу. Тому що міністерства ділять між собою, хто буде посередником, буде заробляти на цьому. А там ми говоримо про 1,7 чи про 1,5 кредиту. А тут 4 мільярди не використані, розумієте? Тобто, мені здається, що сьогодні оцей піар політиці, ну бажано його, значить, я знаю, кудись заховати, ну вже може ток-шоу хай буде, чи ще якась біда, хоча теж як на ток-шоу краще б ми говорили про те, як освіту піднімати, чи охорону здоров'я, а не говорити, хто що 20 років назад говорив. Чи з ким спав, чи значить, в який банк заходив при всіх плюсах і мінусах. Ну не може вся країна 2 дні чи 3 обговорять якісь такі речі. Тобто я би обговорював системні професійні. А в нас виходить, що президент класно виступив, класно, і ми говоримо, та не виступати, треба робити, треба. Uh-huh. Тому я сподіваюся, що в вересні ми розгорнемо цю бюджетну дискусію, тому що це ще рік життя. І якщо цей рік життя знову не буде інвестицій в малий середній бізнес, знову не буде знищення тіньової економіки, переведення офіційної економіки, нічого хорошого не буде. То ми матимемо знову четвертий вже виступ, такий пафосний, але знову про плани і перспективи. Виступ, а що робити? Отут до вас запитання, як до громадського діяча, ви дуже динамічно, активно контактуєте з громадою, з простими людьми. Ваше відчуття взагалі цього суспільного настрою, тобто позитив чи негатив? Бо багато хто каже, що пасіонарі виїжджають, відток інтелекту і так далі. От нас багато хто за кордоном дивиться. Ваше відчуття, чи готові люди братися за відродження, і чи дійсно сьогодні громади, громадські організації мають більше можливості впливу на ці процеси, і от аби впроваджувати ті рішення і ідеї, про які ви кажете? Перша тенденція дуже сумна, і ця сумна тенденція підтвердилася останніми соціологічними дослідженнями. За 3 роки ми в настроях очікування на швидке відродження України втратили біля 30% людей, це майже кожен третій. Якщо десь 3 роки назад було 58% громадян України, які казали, що це мій рідний край, умовно кажучи, як наш фестиваль займається, моя рідна країна, я нікуди не поїду, буду тут робити, було 58. Зараз таких 28. Решта кажуть, що якби умови були, я б краще поїхав десь там в Угорщину чи Польщу. Якби можливо було дітей відправити на навчання, краще б вони поїхали туди на навчання і так далі. Тобто ситуація з недовірою, що може швидко розв'язатися якісь проблеми, суттєво зросла. Тобто, ну, це практично кожен третій. Це не означає, що люди не хотіли би це зробити. Просто інструменту реального впливу на ситуацію немає. І те, що відбувається сьогодні, то, що я називаю з класичними інструментами охолократичного політичного режиму, коли, наприклад, ви хочете, наприклад, забрати в мене бізнес, а я хочу забрати там у вас телебачення, чи ще щось, да? Тоді, значить, наймається якась група людей,
яка група політиків це інформаційно підтримує і так далі, і ніби добрі речі говорять, але в кінці кінців просто йде боротьба за ресурс. І оце охлократія або спроба використовувати натовп, не громадськість, а натовп, ще дуже небезпечною. Тому що можна гратися, а потім ця гра призведе до того, що того натовпу так багато стане, що і вони організаторів по головах надають чи почнуть стріляти. І мені здається, от сьогодні свідома частина громадянського суспільства, вона розуміє складні ситуації. З одного боку, фантастичне несприйняття і недовіра, розчарування влади. Але з іншого боку, побоювання радикальних методів впливу на ситуацію, враховуючи, що є Росія, є загрози, є військові дії і так далі. От сьогодні така, значить, двозначна ситуація. З одного боку, ми тестуємо, ну я з людьми говорю, що вони, та оце треба, значить, піднімати людей, треба, якщо влада не зміниться, треба її міняти і так далі. А з іншого боку, вони говорять, ну так, є загроза, є зовнішній ворог і так далі. І, до речі, влада якби цинічно, нагло третій рік це використовує. Що сьогодні, от скажу парадоксальну штуку, сьогодні Путін захисник нинішньої влади і багатьох чиновників, бо як вони приходять на зустріч в село, значить, і йому кажуть, друзі, так ви ж нічого не зробили, дивіться, дорога не зроблена, то не зроблена. Вони кажуть, ви що, тут на гроші Путіна виступаєте чи що проти місцевої влади? Путін є загроза, значить, мовчіть тут, бо ми ж боремося. Я знаю, як борються, поробивши собі фальшиві посвідчення АТО, значить, з'їздивши туди на день. Так вони борються. Але люди, виявляються, більш свідомі, чим багато чиновників і політиків, що вони, да, з одного боку, розуміють, що не туди влада веде країну, і з іншого боку, розуміють, що як так зробити, щоб і політику змінити, зробити її народною проукраїнською, і не зашкодити тим міжнародним проблемам, і, зокрема, проблеми українсько-російської, значить, ну, з точки зору, не підіграти дійсно ворогам цій ситуації. Тому от така двозначна історія. Якщо не буде восени якогось зміну тренду цього, що все-таки є суспільство, є проблеми у людей, що люди не можуть третій рік терпіти під гаслами, значить, що, значить, ви прийшли, у вас пенсія, до речі, наша є певна категорія, я з'ясувався, що менше навіть, чим мінімальну пенсію отримують, в силу нестиковки кількох законів. Тобто є люди, що ми кажемо, що у нас мінімальна пенсія зараз там виходить 1000 в районі 300, а є люди, які там 900 з чим ще отримують, щоб ви розуміли і так далі. А найменшу пенсію у нас мінімальну отримує 6,5 мільйони. Аби ж пенсію це отримало 100 тисяч, а решта хороша, а 6,5 мільйони отримує. І якщо ці люди, ну, якби не бачать, що щось змінюється, можуть несподівані речі відбутися, тобто воно крок за кроком, ситуація буде розгортатися, і тоді дуже важко нею буде керувати, бо якісь сегментні речі, десь вчителі, умовно кажучи, десь пенсіонери, десь ще хтось. Може хтось і очолиться, я не знаю. Тобто зараз дуже важко, бо я є прихильник еволюційної моделі розвитку, в тому плані, що найкращий метод змінити владу, які вибори, там найкращий метод ще що, тобто законні речі, які треба робити. Я коли був один з керівником Помаранчевого майдану, я все зробив, щоб було рішення Верховного суду і був третій тур. Бо були в нас прихильники, які казали, що ми занесемо нашого кандидата в адміністрацію президента, посадимо, він буде там сидіти і там щось підпишемо і так далі. Я їм кажу, це ж не середньовіччя. Тобто все рівно будь-який конфлікт розв'язується вибором. Як народ скаже, так і буде. Тому виклики і загрози перед осінню дуже серйозні. Мені здається, що влада повинна це зрозуміти, тому що просто от перенацілювати соціальні проблеми, а це соціальні проблеми. Народ же не хоче, ці ж люди, які не задоволені владою, вони ж не сепаратисти. І вони ж не за Путіна, не за Україну. Але вони хочуть такої влади, щоб теж вона була за Україну, а не за свій бізнес. Оці внутрішні настрої, на вашу думку, що б могло змінити оцю тенденційність? Скажімо, там, бо ми розуміємо об'єктивно, що в економічній там площині так швидко добрих результатів ми не доб'ємось. Дав би Бог прийняти добрий бюджет, і тоді на наступний рік можна чогось очікувати. Але, скажімо, оці корупційні справи, гучні справи і успіхи там, можливо, б дали б який результат, хоча б довіру трошки покращили до того, що я критично ставлю до цього. Друзі, я прихильник системних стратегічних. Перша стратегічна річ, що ми кажемо, що ми працюємо на економіку, дивіться, от невеличкі успіхи є. Боремося за кожне робоче місце, там нагороджуємо і так далі, і так далі. Кожного підприємця допомагаємо його. А з іншого боку, самі показуємо приклад. Ну, для прикладу, я мільярдер, наприклад, я мільярдер. Значить, і я кажу, друзі, да, я заробив ці гроші, але дивіться, от я вважаю, що ситуація в Україні дуже непроста. Не з пенсіонера треба брати військовий податок, ще когось, а от мільйонери і мільярдери, до речі, Франції, в інших країнах в кризовий період було. Ми в рік пропонуємо, щоб, наприклад, там 10% нашого доходу пішло на конкретну програму
або української армії, або української освіти і так далі. Ми показуємо приклад, що ми українці і патріоти. Не купуємо в Лондоні найдорожчий будинок. Не вкладаємо, при всій повазі, значить, футболістів. Можемо обійтися без великої кількості легіонерів, хай українці грають. А вкладаємо в непросту ситуацію України. Я кажу, що невигідно зараз мені в Липецьку продати фабрику, я невигідно теж її продаю, як президент, показую приклад. Я, значить, роблю те-те-те-те. Тобто люди можуть діяти і вірити владі, коли влада показує приклад, як це робити. А виходить так, що у нас 1.5-2% жиріє, значить, заробляє на війні. Ви подивіться, як у нас буде створена слідча комісія по оборонпрому, ви ж подивитеся, що, на жаль, заводи, які отримують задоволення, вони, м'яко кажучи, дуже близькі до влади. А ті заводи, які треба було, я вже третій рік кажу, що давайте ті, що на сході, військові заводи, переведемо їх хоча б в центральну Україну, працевлаштуємо і так далі, значить, і будемо працювати, і людей працевлаштуємо, і впевнено себе будемо почувати. Жоден завод такий не переведений, так далі. Тому що перезавантажено на ті заводи, де заробляють люди, які сьогодні курують оборонпром або до влади приходять. То я є прихильник того, що я за боротьбу з корупцією. Кожен чиновник, який сидить в тюрмі, це добра справа, хоча поки ніхто не сидить. У нас же і президент уже це каже, але він ніби старається сказати, що він проти цього, але насправді воно так, як є, що в нас же не корупція, у нас спортивна рибалка. Що? Затримали, спіймали, фотографувалися і випустили. Суді, да, і випустили. Угу. Розумієте? Це ж Discovery. Значить, чи як там це називається? Тобто ви згадайте 2 роки всі судові справи. Де ті люди? Та ніде, тому що звинувачення не підтверджені. Що оце, як я кажу, що в прокуратурі повинні ж правоохоронці працювати, а не паркетчики. Вони ж паркетчики. Що зараз восени от будуть гучні я вироки, ви їх очікуєте? Ні, я про паркетчики, бо ви не зрозуміли. Я маю на увазі, що зараз установка така, що ви не хочете поділитися зі мною, значить, землею і ще щось. Ми прийшли до вас з обшуком, взяли у вас 10 тисяч доларів, які лежать, а народ же ж не хоче класти, це ж не тільки мери не хочуть класти, я не захищаю мерів у банки і так далі, бо завтра лопне, Гонтарєва завтра закриє. І по 10 доларів ви розкладаєте на паркеті, значить, воно виглядає, то ніфіга себе, значить, цілий весь паркет покритий, по 100 гривень і так далі. Це паркетчики, не правоохоронці. Правоохоронці повинні знайти докази і через місяць переконати і віддати в суд його. А суд повинен конфіскувати майно украдене і посадити. А до суду не доходить, тому що доказів немає. Що виявляється, що ми прийшли до вас з обшуком чи до когось, тому що ви не поділилися ще з кимось, якийсь там з Києва і так далі. Тобто, якщо така піар, боротьба з корупцією, вона ще тільки, ще тільки дратує людей. Я вже не кажу про те, що коли третій ешелон, бо перший ешелон ходив в уряд і в адміністрацію президента, цих мародерів, значить, перший ешелон, а третій ешелон садять, значить, теж воно серйозно виглядає. Тому мені здається, що це можна ситуативно настрій зняти, що бореться. Але все рівно все впирається в результат. Третій рік пішов, тому треба результат. Результат, на мою думку, економіка, результат – власний приклад власної роботи і так далі. І результат – це те, що чи на рівні міста, чи на рівні села, значить, підтримуються добрі проекти, підтримуються нормальні люди. Треба тільки подивитися, як я в своїх громадських проектах намагаюся показати, що любити Україну треба не лише серцем, а глибиною своєї кишені. Не лише глибиною серця і почуттів своїх. От приведу приклад, у вас добрий приклад закарпатський. Мої друзі Береговські, де ми знаємо, що в Берегу велика кількість угорців або велика кількість людей, які говорять угорською, але люди, які боліють за Україну, є українці і так далі. У 2013 році група моїх друзів і таке українська група, да, там Олександр Цанько, Володимир Магітич, Володимир Брутнічук, от Андрій Сербайло. Ми ходили, кажемо, як ми в Берегу, нема пам'ятника Шевченка. Є от школа Шевченка, і давайте зробимо пам'ятник Шевченка. Не будемо державою. Створили фонд Кобзар, почали збирати гроші, думали в 14-му відкрити на 200 років. Така ситуація в Україні була. От на 25-річчя, до речі, в останній стадії, коли вже треба було ще трошки там допомогти, базові гроші вже забрали, треба віддати належне, що міська рада Берегова підтримала, і консульство генеральне угорське теж получилося. І спільною громадою, значить, молодий Шевченко сьогодні в Берегово. От вулиця Шевченка, от школа молодий Шевченко. Ніякого бюджету, нічого не було, пафосу не було. От хлопці забралися, прості підприємці з Берегова, значить, і зробили цю річ. От я є прихильником того, щоб і влада так показувала. От не виступала, от ми зробимо. А так, дивіться, от ми за свої гроші, значить, фонду нашого, значить, президента, чи кого зробили таке, то таке. Ви теж таке зробіть. І тоді кожен чиновник чи бізнесмен буде думати, бачите, якщо заохочується
то, що ти повинен спочатку щось дати, а не бабуся чи пенсіонер, коли я повертав пенсії, це ж я ж боровся, щоб чорнобильців та всіх оцей податок військовий по пенсіонери армії отримали, щоб повернути їх назад. Тому мені здається, от мода, що от кишенею своєю, значить, повинна влада полюбити Україну, а український народ і так любить, просто в них кишені грошей менше українського народу, кишені порожні. Тому вже на армії що ж давати, чи на країну, коли треба сім'ю годувати. Тому от такий злом, більше навіть такий, значить, психологічно-емоційний злом, аніж оця пропаганда про те, що, значить, тільки десь ви голову виставили і так далі, і кажете ж ви правду, що є ж проблеми, і в уряді проблеми, і я вже не кажу про професійний рівень урядовців і теперішніх чиновників, але, значить, от знайшли цю тему, значить, російську, і вона захищає цю владу і так далі. Це, тому треба більше, я ж кажу, що менше про Путіна, більше. Наші два вороги – два. Це корупція, ви абсолютно праві, і жадібність. Оце два вороги, значить. Аби жадібність оцю якось вилікувати з влади, значить, і тоді корупції не буде. І друге – професіоналізм. Тобто брати треба людей, ну, друзі, вже втомилися, значить, це хтось стояв, де чи не стояв. Всі ми стояли, ж не за посади на Майдані стояли. Ну, прем'єр-міністр Гройсман взагалі на Майдані стояв за Януковича у Вінниці до останньої хвилини. Тобто давайте зніміть цю історію з Майданами, ну, вона бо смішно буде виглядати. Про президента згадають, де він стояв рік до того в уряді Януковича, про Гройсмана згадають. Треба хто що зробив і хто наскільки фахово це може зробити. От фахівця треба шукати свічкою, як Діоген ходив. І дивіться, а є фахівець у нас управлінець, який може тут в Закарпатті зробити там галузь туристичну чи таку. От фахівця треба шукати, чесну людину шукати, принципову людину, тоді стане все на свої місця. А не друга, з яким ти вчився в школі, чи в вузі, чи в одній компанії був. Тому от такі речі б я міняв. І, до речі, тут громадськість є дуже важлива в тому плані, що, на жаль, теж мушу скритикувати багато. І псевдогромадськості у нас з'явилося. Бо от ми бачимо, що, наприклад, десь підіграли вони, ніби все правильно, потім раз подивилися, значить, а та громадськість отримала грант такий, значить, що і обґрунтовує, там же ж ходила група якась біля Міністерства освіти громадськості, значить, казала, нам, студентам, стипендій не треба. Ми, що це за такі студенти? Ми подивилися. Звісно, не треба. В них там 3 мільйони гривень грант на пропагування реформ своєї освіти. Так і мені тоді не треба було, аби, значить, ми з вами в трьох чи в скількох 3 мільйони отримали гранту американського чи якогось на скорочення шкіл чи вузів. А простому студенту треба. Я професор університету Шевченка. Я голова наглядової ради університету біоресурсів. Університет біоресурсів – це колишня аграрна академія. Це більшість дітей села. Та вони не доїдають, там я ж з ними спілкуюся, вони кашу зробили, значить, більшість прийшли і так далі. Їм ці 800 гривень хоч за гуртожиток заплатити, там 300 гривень і так далі, це для них серйозні гроші. І стоять ці три класики, значить, плакатом, нам стипендії не треба. Тому я до того, що і громадськість мусить бути, значить, ми розрізняти, так мовити, проплачену громадськість і таку реальну громадськість. А розрізняти тільки можна справами, коли ми подивилися, що це зроблено, як зроблено. Тому я всіляко такі громадські проекти підтримую. Закарпаття в тому числі, коли я бачу, що це люди щиро хочуть зробити добру справу, значить, я готовий їм допомогти і організаційно, фінансово. Хай це невеликі гроші, але те, що ми допомагаємо. Але ці гроші, які дають результат, от поставили завдання в Берегові Шевченко, він стоїть. Я, до речі, днями відкрив пам'ять. Теж, ясно, жодної бюджетної копійки своїми друзями Миколі Даниловичу Сому, це унікальний чоловік, наш друг Василя Семененка. Ми 24 роки з вами, ну ви менше, напевно, значить, більше 24 роки кожний день слухали його Колискову «На добра, ніж діти», яку він написав геніальний текст. Наше покоління все виховувалось на цьому і написав на його вірші Сома 100 пісень написано в Україні. І він помер, і нікому не був, останні роки, на жаль, нікому не було не треба, і помер нікому не треба. Значить, я з родиною поспілкувався, я з ним дружив, це як старший такий мій вчитель був. І ми зробили йому от зараз в Требухі, в Київській області відкрили пам'ятник. Тож унікальна історія. Прийшло скільки депутатів, значить, що я їх не бачив в одному місті, скільки, хоча жоден з них ні копійки не дав. У нас теж така спеціальна українська історія є, що як роботу робити, то кілька людей робить, а як відкрити чистичку, прийде, то більше. Але я зараз не про це. Я про те, що от такі маленькі добрі справи, як ваша телекомпанія.
отруйнена. Я розумію, що фестиваль сьогодні зробити – це дуже складна історія. Але Закарпаття – спеціальний край. Ми розуміємо, що тут велика кількість і угорців, і поляків, і словаків. І ми мусимо показати українцям, що ми шануємо всіх. І такий фестиваль, чому я його підтримую? Тому що це фестиваль, який стандарти правильної європейської української політики показує. І його теж треба робити. Чи погана ситуація, чи добра? Я не розумію цю історію, що навіть у нас війна, тому нічого не робимо. Навпаки, треба вдвічі більше робити, щоб показати, що вона маленькі перемоги, вони складають велику перемогу. Тому такі речі і дадуть нову якість політики. Це одна із тих цілей, з якою ви, власне, завітали на цей раз у Закарпаття, фестиваль «Мій рідний край». Але я знаю ще кілька проєктів. Зокрема, завтра ви будете в місті Хуст, і там йде взагалі рейтинг у вашому проєкті маленьких містечок, де Хуст лідирує, якщо можна коротко про цей. І взагалі, з чим ви приїхали на цей раз? Які громадські ініціативи, можливо, проєкти? Я скажу чесно, що це катастрофічно тяжко. Але я не скоротив жодного проєкту в межах нашого фонду «Рідна країна». Може, десь наклади скоротив, книжок там чи ще щось. Але я намагаюся то, що ми планували, то робити, бо я показую приклад іншим, що можна в непростій ситуації це все робити. І це п'ятий етап нашої акції «Сім чудес України» – історичні міста та містечка. Я й обіцяв, що добре Києво-Печерська лавра, чи навіть замок Паланок добре, чи Ужгородський замок, але треба і маленькі містечка підтримувати інформаційно. І от зараз у нас п'ятий етап «Сім чудес України» – історичні міста та містечка. Закарпаття представляє Хуст. Ми не беремо ті міста вже, от якщо Мукачево вже було представлено замком, Ужгород було представлено замком, то ми двічі, щоб переможців мови, розкручуємо нові міста. До речі, а хто номінує, я перепрошую? От хто номінує? У нас десь порядка 100 експертів, які працюють, фінал визначають експерти. А вже як ви попали в фінал, от ви Хуст попав, а принцип один – одне містечко з області. 21 область дала по одному містечку. Тепер йде голосування в інтернеті, і Хуст на першому місці по голосуванню, але не то, що розчарувати скажу, але остаточне рішення приймає 50-50, знову експерти, 50% ціна питання, і 50% громада, яка голосує. І презентація міст відбувається. От я повернувся, ми в Жовкві були, це унікальне містечко таке Львівської області, в Бердянську були, Ніжині були і так далі. Зараз Хуст презентує себе, я привожу центральні канали або кореспонденти центральних каналів роблять матеріал, щоб вся країна побачила. І ви і так знаєте, які плюси-мінуси є в Хусті, умовно кажучи, чи поряд там долині нарцисів, чи ще десь, але щоб вся країна це побачила. Місцева громада заактивізувалася, активніше працювала, уряд теж побачив і так далі. І коли ми завершимо акцію, буде 7 переможців і 3 спецномінації, ми робимо фільми, буде 10 фільмів. Ці фільми будуть йти мінімум по 6 каналах, тобто фактично отака акція промоції і Закарпаття, і конкретного міста, що буде тримати десь півтора року. Ну от ми на фестивалі, де я буду виступати, я теж подарунок привіз. Ще раз ми довидали наші диски, де попередні переможці акції, наприклад, 7 природних чудес, де Синевир і, зокрема, Центр реабілітації бурих ведмедів, бо як загальний комплекс теж така благородна справа, яка поодинока є в Центральній і Східній Європі. Тобто ми все рівно, вже акція «Природні чудеса» давно пройшла, а ми це рекламуємо вже третій-четвертий рік, допомагаємо цьому. Синвір, може, б не отримав ті гроші, аби не був розкручений на створення того центру реабілітації, бо ці об'єкти нам вдалося розкрутити, показати, що вони в таких, так мовити, знакових місцях. Тому акцію ми тримаємо, далі працюємо, залучаємо експертів. І я продовжу робити просвітницькі речі. І сам своїми колегами, як вчений, і коли у нас було 20 років Конституції 28 червня, і от щойно 24 серпня, 25 років сучасної незалежності або відновлення незалежності, я свій навчальний університетський підручник переробив на шкільний підручник. Це навчальний посібник для старшокласників, які вивчають правознавство, Україна, історія Конституції. Тут проаналізовано 17 проєктів Конституції, в тому числі конституційні проєкти Карпатської України, бо вони теж закладали основу майбутньої держави, в якій ми знаходимося. Зроблені вони популярно для простоти, мається на увазі, що от вони так ідуть. Я всі проєкти, от я відкрив там, конституційний проєкт Петлюри, конституційний проєкт Грушевського, конституційний проєкт там Скоропадського, тобто коротко про цього чоловіка, який очолював державу в цей момент, яка була історична обстановка і базові речі стосовно цих конституцій. Тобто це і вивчаєте і історію, новий погляд на історію України, і на історію конституції, як на головного документа. Сьогодні ми, зазвичай, в мене тут братнє місце, власне, обласна бібліотека, де я завжди презентую у Ужгороді свої проєкти. І
я ж не просто презентую, це кожна школа Ужгорода, бібліотека. Будемо старатися інші райони, де ми подаруємо, щоб вчителі правознавства могли скористатися таким документом в навчальному процесі наших дітей. Тому що я завжди кажу, що у справі військовій світогляд і ідеологія важливіше, ніж зброя. Бо як ми впевнені в собі, якщо дух у нас український патріотичний, то це більша справа, ніж військова. Вона теж не заважає, військова наша справа. І, до речі, я теж горжуся, якщо згадаєте, перший рік, коли я як учасник бойових дій в Афганістані об'їздив всі військові там точки і сказав, що без професійної армії чекати нам нічого, і мене всі скритикували. Що Томенко темний чоловік, може він там 2 роки воював десь, ну що то Афганістан, значить, нас грошей немає, ми будемо призивами, все призивами будемо займатися. Я кажу, ви спілкувалися з тими людьми? От я приходив в військові частини, де з села позабирали, хто не втік там або, значить, не заховався. Так, ну ми ж тут свої, тут Росії немає, значить, скажемо так, як є, деякі призиви ж тяжко йшли. Значить, і я дивлюсь на тих хлопців села, на їх руки, їхні очі, ну нема в них професії воювати. У когось професія садити, у когось професія ще щось робити і далі. Я тоді кажу, що друзі, є люди, які професійно можуть воювати. Їм треба нормальну зарплату, їм треба нормальні гарантії, сім'ї треба нормальні соціальні гарантії. Так у всьому світі. Як ми підемо перший крок контракт на армію, а потім професійна армія, тоді все стане на свої місця. Навіть економічно це вигідніше, бо ми вас навчили на півроку чи на рік, потім ви пішли і нових треба вчити. А так ми навчили, ви підписали контракт і працюєте. І на другий рік. Нарешті, значить, ці ідеї, які я в тому числі пропагував, значить, почалися вже, ага, ну якісь 8-10 тисяч, теж гроші. Значить, вже, ага, людина більш-менш певно себе почуває, і ми реально зробили перший крок до професійної армії серйозної. Очевидно, нам ще далеко міритися там світовими арміями, але якщо така тенденція, воно стане на свої місця. Але, ще раз кажу, що ті люди, які воюють, і ті, які в Україні, мусять бути патріотами, людьми, які шанують, поважають і борються за країну, бо воюють у всьому світі не за президентів, а воюють за свою державу. Ми вже добігаємо до завершення. Мені підказують, що вже майже вичерпаний наш час. В завершення ви завжди от дуже реалістично говорите про проблеми, але в той же час підсумовуєте певним таким оптимістичним якимось підсумком, що от є все-таки вихід і можна, власне, його бачити. То, можливо, в завершення таке ваше звернення і побажання закарпатцям, тим, хто дивиться наш, можливо, за кордоном, українцям, які вболівають за цю державу, на найближчий період. От почався новий політичний сезон і, власне, нові, можливо, якісь очікування. І це я завжди, ну я до цих 28% належу, які в мене тут батьки поховані, тут моя історія, я не міг 100 раз викладати в інших університетах і викладав, і підручники писав, але це моя земля, і це мій рідний край, і тут я буду жити. І якщо я буду тут жити, то я буду все робити, щоб країну змінити. І я думаю, що при правильних акцентах, правильній політиці і акцентації на цих проєктах успішного дивізії телебачення. Ми планували про телебачення, але часу не вистачило. Навіть от суспільне телебачення, яке твориться, чи хоч я знаю, як ваша компанія працює, візьміть комерційні канали, ну 90% негативної інформації. Ну хіба нам треба при сьогоднішній напіввійськовій ситуації що розповідати специфіку самогубства чи пожежі і так далі, і так далі. Тобто нас живого вчителя ніхто не показує, живого там комбайнера ніхто не показує, підприємця, який створив там робочі місце і так далі. Тобто я би все-таки от культ цього насильства перевів в культ творчої праці, значить, і пропагував тих людей, які роблять добрі справи. От чому я, як віце-президент НОК, багато працюю над спортивними проектами, я почесний президент Федерації біатлону, ви бачите, як біатлон розвивається. Тому що нам треба перемоги, нам треба успіхи. Якщо ми будуємо ідеологію держави на сумі оцих невеличких успіхів, великий успіх завжди прийде. Якщо ми переводимо це в негатив. Чому я роблю невеличкі якісь проекти? Бо вони позитивні проекти, 7 чудес України чи ще щось. От я показав, як це можна зробити. Не заробляючи на цьому, значить, а вкладавши свої гроші. Тому мені здається, що як і влада зрозуміє, в тому числі, а серед місцевої влади я багато зустрічаю порядних людей, які намагаються щось зробити, не так легко їм, значить, з київською владою там конкурувати. Якщо от суму цих чесних професійних людей, так ми те об'єднати, які повірять в те, що ми можемо вийти, а ми, українці, виходили, ми що, перша в нас руїна, чи перша війна і так далі, ми виходили і виживали, вже думали, що України не буде, і українців як нації, ми ж є. Тому я довірю це. І те, що тут
Сьогодні в Ужгороді ми на фестивалі і показуємо, що є можливість і фільми робити, є можливість і не забувати про наших братів з інших націй і національних меншин, і спільно будувати українську державу європейську, і якою ми будемо гордитися. Це мусить нас об'єднувати, бо якщо якась людина випадково заїхала заробити і втекти звідси, то це одна справа. Значить, нам треба об'єднувати тих людей, які, для яких це рідна країна, рідна батьківщина, і як нас буде не 28%, а 78%, тоді будемо жити в країні, якою будемо гордитися. Дякую вам за те, що знайшли час, котрий бути в нашій студії. Чекаємо вас і наступного разу з новими, можливо, ідеями і проектами. Глядачам нагадую, ми спілкувалися із громадським та політичним діячем Миколою Томенкою. Дякую, що дивились. Нехай щастить.